цьому авто їхав водій із підозрою у стані алкогольного сп'яніння. За даними патрульних поліцейських, водій є співробітником Служби безпеки України. Залишається в місті тут. Ви порушуєте взагалі порядок. Ви здавали накази. То я маю на штрафмайданчик їхати. Забирайте на штрафмайданчик, то побачите. Кого забрали? Залишається на місці. Ми зараз не оформляємо... Оформляйте, я всі дані подав. Зараз треба, щоб ви ознайомили, щоб вас ознайомили. Я підпишусь, де треба. У вас є 3 хвилини, щоб на ознайомлення. Воно все складно. Ви затримані. Скільки ви будете? Ви затримуєте час. Скільки треба буде, ви стільки будете залишитись на місці? Дві, три. Ні, не буде. Це буквально 15 хвилин і все. І ви вільні. Я не заперечу, що буде 15 хвилин. Я перепрошую, давайте ми з'ясуємо до кінця всіх ставок. Ось 7:50 годині в місті Луцьку по вулиці Гордіюк. 20. Водій керував автомобілем Peugeot 405 номерний знак АС-7341АМ в стані алкогольного сп'яніння. Огляд на стан сп'яніння проводився в встановленому законному порядку в Луцькому ВОНі. Ви порушили правила дорожнього руху 2.9а, стаття 130 частина 1. Це є стан алкогольного сп'яніння. Керування у стані алкогольного сп'яніння. Я помічник чергового управління Служби безпеки Волинської області. Як вас звати? Я кажу, давайте ви під'їдете до управління, там все будемо далі з'ясовувати. Ну, як вас звати? Скажіть нам. Ви маєте представитись нам. Незалежно від того, чи ви Служба безпеки, чи не Служба безпеки. Перед нами їхав автомобіль Peugeot. Рухався в крайній лівій смузі, не включив показчик повороту при пристойному вправо, зупинили його. Водія в ході бесіди виявили, що водій має явні ознаки алкогольного сп'яніння. Після чого водія завезли в наркодиспансер і відмовився приходити в нас на драки. Я посвідчення те пред'явив, але не передав. Посвідчення не передав. Після чого на нього було складно. Мій протокол стає 130, коли всю Україну приймемо стильні правопорушення. Та винесена постанова за 4 статті 122 за те, що він включив покаші повороту. Що буде з його автомобілем? Автомобіль дружина написала розписку, що зобов'язується не передавати мені на протязі доби транспортний засіб для керування. Чи відома вам та особа, яка приїжджала в формі службовій, хто це був, так, тому що він нам не представився? Це СБУ. Це як він до СБУ? Нам відомі тільки наші керівники, а та як ця особа представилася, вона не відома.